Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у Великому Глибочку відзначатимуть 75-ту річницю штурму сотної української повстанської армії «Бурлаки» окупаційних радянських установ у цьому населеному пункті. Історична ретроспектива штурму райцентру розпочнеться о 14-й годині у місцевому будинку культури. Також відвідувачам представлять документи та матеріали, присвячені подіям 21 січня 1945 року. Розповів новинам виконуючий обов'язки директора Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Євген Філь. 21 січня 1945 році сотня УПА напала на райцентр. Завдання сотні УПА було захопити державні установи, ліквідувати їх і ліквідувати списки людей, які мали висилатися на Сибір або арештовуватись, а також при можливості звільнити в'язнів, які утримувалися в тюрмах. По-перше, завдання було показати, що УПА жива, національно визвольний рух бореться. Назвемо тільки одну цифру. В сільському клубі відбудеться урочиста академія, приурочена тому заходу. Із січня по листопад у 1945 році збройне підпілля об'єднання української молоді та відділи Української повстанської армії штурмували окупаційні радянські установи у 9 районах Тернопільської області, розповів Євген Філь. Вибух у клубі села Угринів Підгаєцького району стався через поламану газову трубу. Про це під час брифінгу повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, газ витік зі зламаної труби через щілини в ґрунті та вибухнув. Хто винен в тому, що трубу вчасно не відремонтували, наразі в поліції не кажуть. Як розповів Олександр Богомол, зараз проводять експертизу. Було встановлено про те, що до тої гілки, яку газовики підключали, була приєднана інша гілка, яка була зламана і за декілька метрів до клубу, і через якраз ту гілку пішов газ, через щілини в землі, там в ґрунті, зайшов в клуб, і накопичився, і внаслідок цього стався вибух. Нагадаю, за фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Це частина 2 статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою». Вона передбачає до 5 років позбавлення волі. Допоки триватиме слідство, коментарів у Підгаєцькій газовій службі, яка проводила газ до сільської ради Угринева, не надаватимуть. Про це нам розповів диспетчер служби Михайло Загородний. За його словами, в середу в Угринові розкопуватимуть місце, де проходить ця газова труба, та робитимуть експертизу. Трьом дітям із 7, які отримали опіки під час вибуху газу, зняли пов'язки з обличчя. Вони продовжують лікування в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Як почуваються травмовані, дізнавалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Це палата номер 5 в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Щойно після перев'язки сюди привезли Миколу Гринтика. Поруч з онуком – бабуся Ганна Драйцун. Сьогодні вже Миколку зробили перев'язку, зняли вже з лиця, вже винули личко, вже з ній вже зняли. Йому вже краще, йде на покращення. Ми дуже вдячні персоналу, всім лікарям. А це палата номер 6. До перев'язки готують 15-річного Сергія Гловіцького. Його мама Наталя розповідає, сина називають героєм, адже допоміг вибратися з палаючого клубу другові Сергію Думі. Він нічого нам не розказував. Він же коли, напевне, це було другий або третій день після цього, як він тут лежав, він собі згадував так поступово і казав, що я когось витягнув з клубу. Кого не знаю, не був тяжко, ну, тяжко було йому тягнути. Але, каже, я не пам'ятаю. І ми тут так сиділи, і тут же Оля, ця Сергійка, ну, мама, прийшла і каже, іди, бо він тебе кличе в реанімацію, хоче подякувати тобі, бо сам не може прийти. Я прийшла, він мені розказує, що ваш Сергій витягнув мене з вогню. Каже, якби не він, можливо, я би і не вижив. Бо впав, він біг, впав і піднятися вже не міг. Найстарший з травмованих хлопців, 16-річний Богдан Гаврон, каже, готовий до виписки з лікарні. Розповідає, одужувати допомагають рідні, друзі і навіть незнайомі люди. Вносять нам солодощі, вітаміни,
соки, фрукти, ну все для того, щоб ми їли, набралися сил і швидше виздоровлювали. Лікуючий лікар Ярослав Головатий розповідає, усі травмовані хлопці поступово одужують. Сьогодні перевзяли всіх 7 хворих. Покращення йде. Багато ран, особливо в ділянці обличчя, то можна бачити і по самих пацієнтах, епітелізують самостійно. Але сьогодні, яка там у нас 19-та доба вже є травми, цей другий період опікової хвороби, рани очищаються, ті, що глибокі, і їх треба оперувати. Треба робити пересадку власної шкіри. На завтра запланували 3 дітей. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вибух у сільському клубі Огринова стався 3 січня. Внаслідок цього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. Їх з опіками обличчя, руки, ніг, першого-другого ступеня, опіками дихальних шляхів та отруєнням продуктами горіння доставили до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Утім, травмованим провели операції з видалення некротичних тканин та операції з пересадки шкіри, каже Григорій Корицький. За словами Григорія Корицького, ще один хлопець, який отримав найбільше опіків – 47% шкіри, перебуває на лікуванні в Києві. Він у реанімації. Минулої п'ятниці йому зробили пересадку шкіри на лівій руці. Попереду ще декілька операцій, розповіла телефоном мати травмованого Оксана Георгіца. О 10-й годині в будинку праці у Тернополі на ярмарок вакансій поліції Тернопільщини. На цьому ярмарку представлять 30 вакансій. Шукатимуть працівників для головного управління Національної поліції, департаменту патрульної поліції, управління поліції охорони в Тернопільській області. Роботодавці пропонуватимуть роботу, дільничий офіцер поліції, оперуповноважений, поліцейський сектору швидкого реагування в районах Тернопільської області, поліцейські роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль, поліцейський, взводу охорони об'єктів та публічної безпеки. Представники роботодавців поінформують учасників ярмарки про основні службові обов'язки та вимоги до працівників, повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. За його словами, ярмарок вакансій триватиме годину. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.